На Закарпатті директор фірми-підрядника постане перед судом через заволодіння коштами, виділеними на боротьбу з COVID-19. Йдеться про понад 800 тисяч гривень. Слідчі встановили, що обвинувачений уклав договір підряду на виконання капітального ремонту з перепланування першого поверху акушерсько-гінекологічного корпусу під відділення екстреної медичної допомоги в Тячівській райлікарні. Вартість проєкту, що фінансувався коштом фонду боротьби з коронавірусом, складала понад 10 мільйонів гривень. Встановлено, що підприємець закупив за кошти авансу певну техніку, обладнання, яке не було передбачено проектною документацією, а також в актах виконаних робіт, завищивши обсяги і вартість фактично виконаних робіт, він заволодів таким чином сумою 833 тисячі гривень, яка була виділена з цього так званого ковідного фонду. В разі доведення вини службовій особі може загрожувати покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна.